Так як ми приїхали на дачу ще 24 лютого, і у нас не було ніяких ні дров, нічого в запасах, ми перепалили все, що було від будівництва, лишилося дошки, опалубки, сухі там якихось там гілок збирали, по сусідах ходили по вулиці і подумали, що обов'язково треба щось робити, якщо треба буде зимувати або навіть осінь холодно проводити на дачі. На початку літа ми замовили дрова, нам привезли 5 кубів, походили по сусідах, попитали, скільки на зиму їм там чого вистачає. Привезли 5 кубів, але фішка в тому, що ми шукали дрова трошки дешевше, ніж там пропонували, і попалися на такі, як це правильно сказати, ну трошки нас розвели на дрова, бо ми перший раз замовляли, хто знає, що замовлять, скільки що коштує. Ми замовили 5 кубів, але з них 2 чи навіть трошки більше куба – це тополя. Тополя, вона геть не підходить для опалення, в неї невелика щільність, як у деревини, і вона дуже швидко прогорає. Оце ця тополя. З неї обдерли всю шкуру, кору всю обдерли, щоб не було видно, що це тополя, і вона дуже легка. У нас просто на дачі є 2 будівлі, це кухня і будинок. І опалювати треба і там, тому що температура взимку знижується до мінус 2-3, може, якщо нічого геть не робити. Тут всі комунікації прокладені, тому має бути температура підтримуватися, і ще в червні ми замовили цю буржуйку, вона українська, зроблена в Дніпрі, просто обклали, поставили, де є можливість її зробити, в неї є цей отвір для приготування їжі, тому що у нас їжа готується на газовому балоні, і якщо не буде можливості його заправляти, ми можемо на буржуйці щось приготувати. На початку весни ми вже мали негативний досвід перебування в дачному будинку, в якому вночі там плюс 10, а на вулиці мінус 6. Спали в діти, взуті з дітьми, тому тиждень ми були без світла. Оце була основна проблема, що не можна було включати якісь там електричні ці дуєчки, каміни і таке інше. Тому ми зробили висновок, що не дивлячись на те, як будуть розвиватися події тут у нас в регіоні, ми робимо грубу або плиту і запасаємося дровами. Тут будинок маленький на одну кімнату, ми всі спали зимою, ну і зимою, і на початку весни тут. У нас був камін, він виходив в основну кімнату, але він все ж таки для краси, і він був неправильно зроблений, тому його ми демонтували, і от вибили цю стіну, і зробили грубку класичну з цією плитою. Тут були вимушені робити нову грубу, і вже її палили, в принципі, 25 за годину-півтори набирається в кімнаті, якщо сира погода, ну пробували просто. І тут обігрівається, і там обігрівається для такої квадратури приміщення, ну дуже класно. Більшість, хто проживає з весни на дачі, вони вже купили собі дрова на цей час. Зараз ціна вже вища. Останній раз нам пропонували за 2100 гривень це куб дров. Це не найкраща дрова, це якась суміш буде. І плюс у нас тут є така особливість, міст зруйновано і навряд чи його там будуть відновлювати, тому доставка з міста, з меж міста дуже дорога, тому невигідно одному купляти чи там куб-два, всі запасаються як можуть.